Привет всем, с вами Андрей Набутовский, и сейчас мы едем на тренировку по боксу. Погнали! Hey, how's it going, guys? This one here? Yeah. Тут багатенько людей, а? Багатенько людей. Макс, представься, хто ти, що ти? Мене звуть Максим, я живу в Канаді. Тренеру? Це канадський... Я не тренірую. Я тренуюсь, типу, канадський український клуб, боксинг-клуб. Ага. Давно ти вже тут тренуєшся? З жовтня місяця. Прикольно. Якісь є успіхи? Ти вже побив якогось канадця чи є? Ще не дивився так. Ми в основному з нашими спорінгуємося. Ти поняв? Вівторок-четвер канадоси займаються, їхня група. Понеділок, середа, п'ятниця. В основному наші. Чисто наші? Чисто наші. І приходять канадоси, які готуються на соревнования. Ну а ти, Макс, ти мене научиш пару ударів? Я тебе научу, і воно красиво, і джаби, і двоечки, все научу. Давай, що ми тільки п'ятерочки будуть? І п'ятерочки, все буде. Так, що канадоси з нами лучше не мутить, окей? Тому що comrades coming. I ain't turning back.
at church about 17. Down the street, dirty thing. Down the street, murder scene. So our whole regime hit the knees and we went witnessing. Our plan, lift the key. God's plan is redeemed. He brought my homie back. Now we back on the track. Running the same race. We on the same track. For the same God who resurrected his son. Reflect on what he's done. Ain't no backwards to run. Where will we go? Back to our grave. Leave a castle for some shackles and be a slave. They don't make no sense. No offense with the statement, man. No offense, that's man. Just like a Jew begging for concentration camps. That's just like a black begging for segregation camps. Спасибо Максу за залезняку, что потренировал. Ребята, приходите. Спорт супер, новая, постоянно прикольненькая. Занимаемся. 2 часа тренировка, то, что надо. Есть качалочка, приходите, будем заниматься. И что это, ребята, всего лишь 50 баксов. Пока. Пока. Будете показывать результаты, сразу 150. А так классно потренировались, гетто. Супер, масса удовольствия, ребята, подписывайтесь на мой канал, спасибо, ставьте лайки, с вами был Андрей Набутовский, до новых встреч!